Друзі, привіт! Їдемо, відвозимо Starlink. Це одне трошки і смачненького, і нужного. Трошки зібрали небагато. Поїздка ця у нас занадто термінова. У нас сьогодні один день, щоб доставити Starlink. Бо далі хлопців переводять в ті місця, куди ми не зможемо їм віддати. Тому їдемо. Доїхав, все швидко, все круто, дорога трошки тяжка була, але все нормально. Зараз передамо все це.